Близько 100 байкерів з Польщі прибули до Чернівців. Разом з учасниками 14-го міжнародного катинського рейду до столиці Буковини завітав і генеральний консул Польщі у Вінниці. Байкери традиційним мотопробігом вшановують пам'ять жертв сталінських репресій польського та українського народу. Їхній шлях пролягав через Росію, Білорусь до міста Катинь, де вбили колись 5 000 польських офіцерів. Звідти байкери вирушили на Україну, і Чернівці – це останнє місто нашої держави, яке вони відвідують. Далі Румунія, Угорщина, Туреччина і назад до Польщі. У Чернівцях гості зустрілися з міським головою Олексієм Коспруком. Обмінялися подарунками і теплими словами. Після того байкерам показали наше місто, університет і організували зустріч з польською громадою чернівців. Україна – це гостинний край. Дуже. Ми знаємо про війну, але ваші серця все одно повні любові. Ми тут бачимо лише доброзичливість. Нам дуже важливі всі ті міста, які ми відвідали, бо то наша пам'ять і історія. Тут, у Чернівцях, не було ніколи нічого поганого, тому ми тут відпочиваємо. Ваші серця великі. Ми, поляки, єдині з українцями. У нас багато спільного в історії, тому якщо не буде вільною Україна, то, напевне, не буде вільною і Польща, тому ми вас закликаємо не здаватися, збирати армію і виборювати незалежність.